Ми довиділили кошти нашим військовим, зокрема понад 3 мільйони гривень на різні потреби, які нам подають військові частини, це ремонт автотехніки, придбання обладнання, покращення матеріально-технічної бази, ремонти побутових умов, власне, і так далі. Крім того, 1 мільйон 600 тисяч гривень ми виділили на придбання спеціалізованого автотранспорту для запуску проєкту «Офіцер громади». Наразі в нас цей проєкт працює тільки в одному Старостинському окрузі. Відтепер він буде працювати ще в двох. У нас буде 3 офіцери громади. Це новий сучасний проєкт, пов'язаний з безпекою, громадською безпекою в старостинських округах. Для того, власне, купується спеціалізований автотранспорт, обладнується місце, ну і, власне, передбачається, відповідно, правоохоронець, який працює в цьому проєкті. Крім того, ми сьогодні довиділи кошти на низку соціальних послуг, це і запуск пральні міської, яка буде в Хмельницькому працювати, ну і частина моментів, пов'язаних з підготовкою до осінньо-зимового періоду. Крім того, традиційно виділена одноразова матеріальна допомога для мешканців Хмельницької громади. Сьогодні це було, власне, 132 тисячі гривень для 40 мешканців.